дочекався доброфронтового щастя. До конкурсу «Громада своїми руками» тут особливе ставлення. А чому – зараз розкажемо. А у Першотравенську, де знаходимось ми, створюють розумне місто. Що це таке, я вам розкажу трохи пізніше. А поки, Дашо, тобі слово. Щастя – невеличке місто. Пішки його можна обійти за півгодини. Через міст – вже Луганськ, так звана ЛНР. Тут проходить лінія розмежування. До війни у Щасті мешкало близько 20 тисяч людей. Зараз – 9. Наразі тут більш-менш спокійно. Останні 2-3 роки мешканці почали повертатися. На вулицях багато матусі з дітьми, біля під'їздів збираються сусіди, на спортивних майданчиках – дорослі діти. Щастинці облаштовують прибудинкові території, школи, садочки та лікарню. У цьому допомагає конкурс «Громада своїми руками». Тут він проводиться вже 7-й рік поспіль і не припинявся навіть у 14-му. Правда, деякі проекти закінчували за рік. На вулиці енергетиків розпал робіт. Мешканці оновлюють дитячий майданчик. Заказали нові елементи, а поки ремонтують старі. Допомога потрібна? Потрібна. Так, що робиш? Допомагати нам красити. Що фарбувати? Усе фарбувати? Так. Синім. А тут вже буде у вас красне. Волечка. Добре. На облаштування майданчика мешканці виграли грант на конкурсі «Громада своїми руками». Щастя – це територія присутності компанії ДТЕК. Поруч знаходиться теплоелектростанція. Багато мешканців працює саме там. У нас раніше був дуже великий двір, дуже багато було молодіжі в дворі. Було 26 дітей. А потім ще почали приїжджати? Тому вже всі повзрослілись, да, пороз'їжджались. Війна, половину пороз'їжджались. Зараз потихоньку сповзаються всі домой. За умовами конкурсу гроші виділяються на матеріали, а більшість робіт люди мусять зробити самі. Настроєння отличне. Раді дітей у нас все завжди ми раді зробити. Ми ходимо в другі двори. А зараз, сподіваємося, зробимо і будемо тут чаще в своєму дворі. Мешканці виграли 80 тисяч гривень. На ці гроші замовили обладнання для майданчика. Это будет у нас комплекс, то есть там будет, ну, и для скалолазания, и горка, и кольца атлетические, столик для детей. Дмитро міркує над тим, як на майданчику ще й освітлення встановити. Каже, ліхтарі мають бути із сонячними панелями. Це вже плани на наступний рік. Взагалі конкурс «Громада своїми руками» проходить 8-й рік поспіль. Цьогоріч це 56 територій присутності компанії ДТЕК. Там, де працюють ТЕС, ВЕС, сонячні станції та шахти. Включаючи Дніпропетровську та Запорізьку області, Донецьку та Луганську, а також Херсонську, Вінницьку, Івано-Франківську та Львівську області. Цьогоріч мешканці боролися за міні-гранти до 80 тисяч гривень та голосували за великі проекти вартістю до 700 тисяч гривень. Великий проект у Щасті – спортивний майданчик біля другої школи. На його відкриття чекають любителі волейболу, баскетболу та тенісу. Тут був старий асфальт, а зараз роблять сучасне покриття. Воно безпечне і коштовне. На даний момент тут, как бы, в першу чергу, ми зайшли і залили бетонне основання, поставили ограждення, поставили освітлення. І на етапі зараз буде заливатися резинове покриття. Шар гуми більше сантиметра. І якщо дитина падатиме, то обійдеться без травм. Можна буде грати в баскетбол, волейбол з друзями. Сюди я буду ходити після школи. Вот, постійно буду з друзями тут грати. От віддихать. Віталій Аулов приходить сюди з синами. Вони зазвичай на велосипедах катаються, а батько з друзями у баскетбол грає. Розказує, що ввечері сюди приходить багато людей. Асфальт вже вищерблен, якщо падати, больно. М'ячик портиться. Ну, звісно, чекаємо з нетерпінням, коли відкриється. Що саме збудувати за рахунок великого гранту, мешканці вирішували самі, розповідає Олександра. Вона працює в агенції місцевого розвитку і допомагає мешканцям писати конкурсні проекти та втілювати їх.
Было подано 3 идеи. Данная площадка, также подавалась идея на строительство мобильного ледового катка и проект на установление смарт-лавочек, от которых можно будет зарядить гаджеты, и они будут раздавать Wi-Fi. Громада голосовала и выбрала этот проект с большим отрывом. Он стал победителем. Мешканці голосували онлайн на сайті соцпартнерства компанії ДТЕК, пояснює Олександра. А щодо малих проєктів, то цьогоріч їх буде 10. У червні ми розпочали конкурс історій. Оголосили його на своїй сторінці у Фейсбук. Переможцем другого етапу став Микита Сухаревський. Подарунок ми йому вручили особисто. Саме були у щасті на зйомках. Микита нещодавно став батьком. Синочка назвав Кирилом. І вже старається зробити для дитини майданчики. Цьогоріч він допомагав другові, а весною збирається зробити власний проєкт і встановити каруселі. На нашій сторінці Микита написав історію, як вони дружно працювали і тепер радіють дитячому сміху. Микита, ми вас вітаємо з перемогою. Це подарунок, ця сумка ваша. Спасибо большое. Да. Сонячна батарея? Да, тепер це буде хороший, полезний для поїздок, для командировок. У нас головне питання було про зміни. Як конкурс вплинув на зміни у вашому житті, у вашому місті? Мої колеги, друзі говорять, є такий конкурс «Громада своїми руками», і от ми виграли проєкт. Ми будемо встановлювати, прийшли качелі, там нові турніки. Смотреть. Ми з жіною вийшли вечором, як почали установку, почали наблюдати, як багато дітей вийшли, як багато батьків. Всі стараються, різне покоління, все з ентузіазмом. Ольга теж брала участь у нашому конкурсі історій. Вирішила показати нам місто. У центрі одразу декілька проєктів громади своїми руками. Навірно, нету ні одної вулиці, ні одного куточка, в котором бы не был реализован какой-то проект. Это и детские площадки, это и спортивные тренажеры. Да вот даже мы с вами находимся, это проект был «Каменный сад», который реализовали мои коллеги, установили здесь лавочки, красивые клумбы, даже цветы высадили в рамках проекта. Це одне із улюблених місць матусь із малюками. Поруч фотозона для молодят. Відразу після розпису приходять сюди. Якраз у дворці культури відбувається реєстрація акта гражданського состояння. І молодожони після традиційної фотосесії на ступеньках дворця культури приходять на лавку щастя і на арку щастя. Наверное, у кожного городу, в принципі, є так фото. Оля виховує 5-річну Марійку. У садочку, куди вона ходить, теж є проекти громади своїми руками. На ранкову руханку діти виходять на майданчик, де є лабіринти та гойдалки. У 14-му тут було небезпечно. Знаряди долітали і до садочка. Потім усі розбиті вікна поміняли, і батьки придумали встановити спортивний комплекс. І якраз виграли гроші на конкурсі ДТЕК. Понимаете, когда дают возможность и дают возможность реализовать именно твою идею и не диктуют, что там сделать то или другое, а именно спрашивают у громады, что вы хотите и что вам интересно, это подстегивает. Поэтому каждый конкурс – это возможность реализовать какие-то интересные проекты. Цьогоріч у садочку з'явиться центр розвитку дітей. І проєкт писали вже вихователі. Це буде такий центр, де діти можуть на вулиці ліпити, рисувати, грати, просмотрити якісь фільми, сказки, щоб можна було на вулицю винести пуфики, діти там будуть сидіти, просматривати вот эти всі мероприятия. Кілька місяців щастя було окупованим, а потім на блокпосту з'явився український прапор. Наші військові змогли зайняти тут позиції. Київ довго вирішував, як фінансувати щастинців, адже до війни місто відносилось до Луганська. Мы перестали относиться к Луганску, и, соответственно, нам пришлось проситься в чужой район, и мы попросились на Новоайдарский район. Иначе у нас бы не было вообще никакого финансирования. Вот. И с тех пор мы зависим непосредственно от них. Громады у нас на данный момент самостоятельно нет. Решается этот вопрос, ведутся слушания, проблема выносится и в Верховную Раду. Мы очень хотим громаду, мы хотим быть самостоятельными, иметь свой бюджет. На фасаді місцевої лікарні досі сліди від обстрілів. Усередині ремонт зробили 3 роки тому. За рахунок обласного бюджету. Минулоріч Оля сюди потрапила із донькою. Каже, у палатах було спекотно та дошкуляли комахи. Згадала про громаду своїми руками і подала заявку. Нічого невозможного, в принципі, не було. Ніяких препятствий, тому
Захотели, сделали. У нас была инициативная группа таких же мамочек, которые своих деток сюда, и которые в отделении лежали, и тоже с этими неудобствами столкнулись. И мы сплотились, вот, реализовали этот проект. 40 тисяч гривень вистачило на москітні сітки, жалюзі та розважальний куточок для дітей. Свою базу робити сюди, коробочку. Кристина із синочком Даною потрапила до лікарні вдруге. Шторы, которые хотя бы днем можно поспать, потому что палаты в основном все на солнечной стороне, спать невыносимо. Днем жарко. Удобнее стало в палате, намного удобнее. Самотужки лікарня у бюджеті 40 тисяч гривень на москітні сітки б не знайшла. Тому такі проекти – суттєва допомога, кажуть і матусі, і медики. Сумасшедшее значение имело участие наше в этом проекте. Сами бы мы не смогли. У нас вообще город активный. Мы же счастенцы. Мы за счастливую жизнь. У нас много молодого населения. Город начинает жить. И мы хотим в это верить и жить дальше. Щастя готується до місцевих виборів. Якщо приєднаються найближчі села, вже буде громада із власним бюджетом. І люди до цього готові давно. Вони активні та ініціативні, каже Наталія Палагута. Наша лінія розмежування, вона, як говориться, сіра зона. Була б дійсно сіра зона, якщо б не було, в частності, цього конкурсу. Потому что если вы пройдете улицами нашего города, двориками, вы посмотрите, что город рассвечен, в принципе. Рассвечен как раз именно вот этими маленькими локациями. Детские уголки здоровья, детские уголки развития. То есть это какие-то песнички, это горочки, это песочницы. Это не просто, скажем, дело красок, а дело в том, что люди привлекаются прежде всего. Возникают инициативы. Це найголовніше. Адміністрація міста співпрацює із бізнесом і з міжнародними фондами. Тому, незважаючи на близькість прифронтової зони, місто не тільки живе, а й розвивається. Щастя відрізняється від інших міст. Тут є проблеми, які потрібно вирішувати. Відсутність мера та громади, місцевого бюджету, близькість до лінії фронту. Але, можливо, саме це і спонукає мешканців шукати позитиву у конкурсі «Громади своїми руками» і самим змінювати своє місто. На Дніпропетровщині цьогоріч багато смарт-ідей. Одна із них – ось такий великий екран у центрі. Цього хотіли в багатьох містах, але проєкт приміг лише у Першотравенську. Це великий грант громади своїми руками. За нього проголосували майже 500 людей. Розумні ідеї – це основний напрямок 8-го конкурсу. Тож тепер на Будинку культури можна побачити відео з краєвидами міста, соціальні ролики. А ще тут транслюють концерти та місцеві свята. Першотравенці кажуть, тепер у центрі цікавіше гуляти. У нас тут взагалі нічого не було. А зараз, бачите, як зробили? Красиво. Ми з дитиною йшли, щоб показували, типу, город наш, зверхали, що щось село, що показували, смотрели. На екрані показують і нашу телепрограму. До речі, ми вже 6-й сезон розказуємо про конкурс «Громада своїми руками». Це Даша? Привіт, Віко! Навіть можна спілкуватися онлайн. Я все бачу. Ого, Даша, до чого технології дійшли. Ще одна ідея, про яку я розкажу, у Першотравенській 4-й школі. Там теж розумний проєкт втілюють. Тепер замість одного старого дзвоника на урок у школі їх лунає декілька. Перший – попереджувальний. Допомагає дітям вчасно дійти до кабінету. Після другого… У коридорах настає повна тиша. Таку ідею вчителька англійської пані Ірина вигадала пару років тому. Почула подібні дзвоники у київській елітній школі. Це як такий елемент смарт-сіті. Розумієте? За допомогою цієї системи музичні дзвінки ми можемо робити оголошення, реклами, вітати дітей з днем народження, вітати просто з будь-якими заходами, бажати гарного настрою. У школі навіть з'явилася спеціальна кімната – радіорубка. Привіт, тут місцеве радіо знаходиться? Так, тут. Ну, розповідайте, хто чим займається? Це наш ведучий. Це діджей.
Павло та Михайло – старшокласники та учасники шкільного парламенту. Від проекту у захваті, адже тепер вони задають ритм усій школі. О, якраз время через буквально 3 минути прозвонить перший дзвінок. Тож ми будемо вмикатися у прямому ефірі, передавати всім привіт, показуйте, як це у вас працює. Якщо ти хочеш щось сказати, ти спочатку включаєш мікрофон, а потім вже кажеш. І буде чутно на всю школу. І буде чутно на всю школу. Ти популярний. Але він не буде популярним без мене, тому що я відповідаю за цей звук. За виграні на конкурсі ДТЕК 70 тисяч гривень придбали колонки, підсилювач, сотні метрів кабелю, комп'ютер, меблі та мікрофон. Щоб усе було, як на справжньому радіо. Всім драйвового настрою і натхнення! А наступна пісня для класних дівчат 7 класу. Щотижня мелодії для дзвоників обирає черговий клас. Це одна із головних ідей проекту. Сейчас установили новые звонки, и это круто. Еще у нас в школе играет на переменах крутая музыка, которую можно заказать. Прокладали кабель та встановлювали колонки у школі своїми силами. Робочим процесом керував пан Василь. Він завгосп. Перфоратор, все долбил, кабеля проводил, желобоканалы, кабли канала. 3 дня работал, и утром до утра работал, 23 колонки повесил. Теперь детки довольны нас. Все. Музикальна школа, класно. А на вулиці встановили рупори, щоб музику було чутно і на подвір'ї. Таку суму, там 100 тисяч, або 50, або 30, школа сама не потягне, але вносячи внесок своїм трудом, своєю працею, ми маємо змогу не тільки зробити цей проєкт, але потім більше навливо до нього ставитись і його зберігати. Таких проєктів я знаю дуже багато. І йдучи вулицями нашого невеличкого містечка, бачимо, як місто змінюється на краще. Можливо, у вас є якісь ідеї, які б ви ще хотіли втілити у вашому місті або школі, пов'язані саме зі смарт? Хотілося проєктор в спортзалі, щоб я могла показувати дітям, включати определене відео або определене зняти якийсь ролик, сюжет. Поки у школі вчаться по-сучасному, на вулиці Гагаріна кипить робота. Доброго дня, що ви тут робите? Здравствуйте. Устанавливаємо останні елементи дитячої площадки. Допомога може потрібна? Ні, це не жінське діло, як би справимося зі своїми мужськими руками. На таку завзяту роботу татусів надихають діти. Їхній сміх важко не почути. Раніше тут був пустир. Дорога засипана шлаком, бур'яни. Жодного натяку на дитячий майданчик. Тож батьки об'єдналися та написали проєкт. На конкурсі «Громада своїми руками» виграли 80 тисяч гривень. Придбали гойдалки та облаштували пісочницю у вигляді машинки. Погнали! Газуй! Для старшого покоління – стіл для шахів. А ще тепер у дворі можна пограти і в настольний теніс. Всі роботи виконують по черзі. Кажуть, після зміни на шахті одразу починається друга – з лопатою у дворі. Дорожку робимо для того, щоб у нас трохи переходи з сусіднього двора були не через дитячу площадку, як вони були раніше, а трохи в стороні, щоб воно не мешало ні дітворі, ні прохожим. Чоловіки укладатимуть плитку та варитимуть альтанку. А ще у планах – виноград. Ділиться Костянтин, автор проєкту. Я как дед, я очень горд за это, то, что я это сделал. Ну, совместно с ребятами мы это сделали. Это приятно, и глаза радует, и как бы и для людей приятно. Коли встановили першу карусель, того ж вечора у дворі зібралося більше 40 дітей, розповідає Володимир. У нас і проект називається «Праздник кожен день». От і дітям був праздник кожен день тут. Ціла куча дітей була. Новим забавам радіє і Артем, чекає на друзів. Я хочу, щоб було в нас багато дітей, щоб їм подобалося нас. По моїй команді. Молодці. У колектива «Вогні цирку» за плечима не одне покоління гімнастів. Змагання, нагороди, міські свята та різноманітні фестивалі. Утім, інвентар для артистів застарілий. Практично 45 років матом, можна сказати. Вони вже просто тверді. Тож батьки разом із керівником колективу вирішили діяти. Ми узнали від своїх друзів, слышали, що почав существувати такий проєкт «Громада своїми руками». Ми теж вирішили спробувати. Перший раз ми участвували в цьому. І
Виграли. За отриманий грант придбали повітряні полотна, стіл для еквілібристики, шведську стінку та мати. А коли ми приїхали, батьки збирали новенький батут. І я вирішила допомогти. Так, разом. Давайте. Будемо допомагати вам, як можемо. Так. І тепер закручуємо. Що ж, батут зібрали, тепер час перевірити його надійність. Ох, це нереальні відчуття. Може піти в гімнастику? Діана та Майя, на відміну від мене, високо стрибати зовсім не боялися. Дівчата готуються до змагань, обожнюють перемагати. Ми дуже довго чекали батут. І на ньому дуже прекрасно прыгати. Там можна робити багато трюків. Ми навчилися робити сальто краще. И прыгать разные сложные трюки на нем очень на нем легче, чтобы не травмироваться. За місяць у залі вже змонтували новеньку підлогу, і діти готуються до змагань, адже осінь – фестивальний сезон. Колектив вже виступав у Дніпрі, Вінниці та Прикарпатті. Тепер мріють про Київ. З'явилися у залі і полотна. Тепер у повітрі можна робити різні піруети. Все це без страхування. Кажу так, Першотравенськ мене здивував. Здавалося б, невеличке шахтарське містечко, але з яким креативом. Радіорубка, величезний екран у центрі та ще й цирковий гурток облаштували. І все це завдяки спільним ідеям та можливостям. А ми полетіли далі.